Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Гарного дня та щирих посмішок вам бажають Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події вихідних та понеділка далі у випуску. Плюс 987. Саме стільки нових випадків захворювання на коронавірус зафіксували за минулу добу на Дніпропетровщині. Це найбільше в Україні. В антилітерах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське та Покров, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Забрала недуга 77 жителів області, одужали понад 300. За добу в Україні майже 11 тисяч нових захворілих. Крім Дніпропетровщини, лідирують Одеська, Миколаївська, Харківська та Запорізька області. Принаймні першу дозу вакцини вже отримали майже 40% українців, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Стабілізація кількості випадків та їх поступове зменшення вже фіксується в Естонії, Румунії, Латвії та Швеції. В Україні також ми спостерігаємо 6% зменшення випадків коронавірусної хвороби за цей тиждень, порівняно з минулим. За останній тиждень кількість госпіталізацій до ковідних лікарень також зменшилась на 13%. Вперше за останні 3 місяці середньодобова кількість виписок з ковідних лікарень переважає над кількістю госпіталізованих. Новий рік не в червоній зоні. У МОЗ розповіли про шанси для України. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, існують дві умови послаблення карантину. Перша – дотримання протиепідемічних вимог, друга – рівень вакцинації. За умови дотримання всіх вимог, українці мають шанс провести новий рік 2022 не в червоній зоні, зазначив Кузін. Наразі кожну вакцину проти ковід, яку офіційно дозволили, вводять через уколи надпліччя. Однак вчені досліджують інший спосіб доставки препаратів – через ніс і рот. Зокрема, у Китаї під час міжнародної виставки презентували першу у світі вакцину проти корони, яку треба вводити шляхом інгаляції. Після того, як препарат потрапляє до легень, він починає стимулювати імунітет слизової оболонки. Кажуть, його також буде легше зберігати та доставляти. Крім того, він викликає імунні реакції без серйозних побічних ефектів. Зачинена для тих, хто без ковід-сертифіката. Від сьогодні до Ради можна потрапити лише за наявності сертифіката про вакцинацію або негативного ПЛР-тесту чи довідки про одужання. Хто проти щеплення, мають кожні 72 години пред'являти тест. Тестування власним коштом. Нові правила стосуються не лише народних обранців, але й співробітників апарату та журналістів. У Дніпрі двоє загинуло у вогні. У неділю 14 листопада до служби порятунку зателефонували мешканці вулиці Абхазької Соборного району. Там палала квартира на 2-му поверсі 5-поверхівки. Дістатися займання швидко рятувальникам не вдалося, габаритна пожежна техніка не змогла під'їхати ближче через припарковані автівки. Коли врешті рятувальники потрапили до помешкання, побачили вогонь, не залишив шансів ні речам, ні мешканцям квартири. Відразу було направлено 4 одиниці рятувальної техніки. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить квартира на 2-му поверсі. В ході ліквідації пожежі було виявлено тіла 2 людей. Того ж таки дня в селищі Обухівка горіла лазня. Сталося це на вулиці Затишній Дніпровського району. Будівля на території приватної садиби. Пожежникам знадобилося півгодини, аби локалізувати займання, а потім його ліквідувати. Вогонь все-таки встиг пошкодити дах, стіни лазні та майно. Ні загиблих, ні постраждалих немає. У Дніпрі на вулиці Данила Нечая сталася трагедія. 23-річний хлопець зірвався з недобудови. Деякий час молодик висів на одній з конструкцій та намагався підтягнутися. Втриматися йому не вдалося. Очевидці кажуть, все сталося на очах у дітей, які гуляли неподалік. На місце події прибули правоохоронці та швидка. Врятувати хлопця медикам не вдалося. Він отримав травми, несумісні з життям. Особа чоловіка встановлена, він 1997 року народження, слідчі відділення поліції номер 7 Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією, нещасний випадок. Наразі триває слідство.
Висадили в повітря. О пів на четверту, 15 листопада, на набережній Заводській підірвали будівлю колишнього метизного заводу. Незабаром на цій території зведуть торговельний центр. На час проведення підривних робіт задля безпеки ділянку дороги від вулиці Павлова до річкового порту перекрили. Напередодні підриву з будівлі колишнього Дніпрометизу зняли вітражі. Загалом демонтували 18 секцій загальною вагою понад 200 кілограмів. Рештки скляних картин передали до міського центру сучасної культури. Я не збираюся вчиняти самогубство. Дружина покійного мера Кривого Рогу записала емоційне відеозвернення. Олена Павлова заявила, що ані вона, ані її син не мають наміру накласти на себе руки. Цю заяву Олена написала на тлі недавніх смертей у родині Павлових. Нагадаємо, 15 серпня знайшли застреленим у власному будинку в селі Вільне очільника Кривого Рогу Костянтина Павлова. Через місяць у своїй квартирі у Кривому Розі знайшли мертвим молодшого брата покійного Андрія Павлова. А 10 листопада у власному будинку повішеним знайшли Бориса Павлова, двоюрідного брата Костянтина Павлова. В нашій сім'ї за останні 3 місяці 3 смерті. Всі молоді мужчини від 44 до 50 років. Після третьої смерті за 3 місяці я хочу заявити, що ні у мене, ні у нашого з Костей сина Юри нет смертельних болезней. Ми не п'ємо алкоголь и не собираемся заканчивать жизнь самоубийством. У нас новый газовый котел, новая электрическая проводка дома, в хорошем состоянии в машине исправны тормоза. Сімдесят саджанців і майже тисяча філіжанок кави. Такий результат благодійна акція «Обміняй каву на дерево». Ініціатор – одна з кав'ярень Дніпра. Протягом місяця люди купували напій, частину виручених грошей витратили на райські яблучка, які тепер ростимуть в Гагарін-парку. До висадки молодих дерев долучилася і наша Анастасія Вільхова. На годиннику 10-та, а в Гагарін-парку вже людно. Озброївшись лопатами та відрами, дніпряни, що протягом місяця купували каву в одній з кав'ярень Дніпра, тепер садять яблуні. Серед таких і Світлана. Щосуботу вона разом із коліжанками бігає набережною. І завітати до кав'ярні після тренувань – їхній маленький ритуал, каже жінка. А ми завжди після пробіжки п'ємо каву. У нас дуже багато дівчат, які бігають. І так сталося, що ми випили 20 чашок, і це було 2 дерева. Ми хочемо бігати по парку і насолоджуватись райськими яблуньками, які ми посадили. Отримав молодий саджанець і Євген. Хлопець вчиться на 3-му курсі Дніпровського національного університету. Разом із одногрупниками ходив до кав'ярні. І тепер факультет прикладної математики матиме і свою райську яблуньку. Хоч здається, що прикладна математика доволі далека від цього всього, але ми теж намагаємось захищати природу. Доєднався до акції і ректор ДНУ Сергій Оковитий. Каже, університету так сподобалась ця ініціатива, що студенти та викладачі випили кави аж на 7 саджанців. Воно посаджене, це моє іменне дерево, близько до ректорату, до мого кабінету, тому я кожного дня можу на обідню перерву виходити і дивитися, як воно тут поживає. Якщо треба, то звичайно поливати. За тим, щоб дерева садили правильно, пильнували представники ботанічного саду. Допомагали містянам та давали практичні рекомендації. Саджається рослина таким чином, щоб знизу був пухкий ґрунт. І з боків, відповідно, потрібно притискувати, коли ви засипаєте землею, потрібно ущільнювати землю на краю, від краю ямки. Всередину краще всього взагалі не ставати. І полив відбувається тільки після того, як рослину вже посадили. Більш ніж сотня людей висаджувала іменні саджанці. Одні присвячували дерева улюбленій бабусі, інші – новонародженій дитині. Але головна мета акції – дати нове життя парку. Багато людей тут гуляє, віддихає, з дітками гуляє. Ну, хочеться щось добре зробити. Яблуньки – сорту роялті. Їх обрали за стійкістю до погодних умов. Навесні молоді деревця буятимуть рожевим забарвленням, а вже за рік можна буде навіть скуштувати перші плоди – маленькі рум'яні яблучка. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок корисна інформація. У Дніпрі через ремонт трамвайних колій на вулиці Лаваневського трамваї номер 5, 11 та 15 курсуватимуть за зміненим маршрутом. Зокрема, після 21-ї трамваї номер 11 та 15 рухатимуться скороченим маршрутом до вулиці Володимира Антоновича без заїзду до залізничного вокзалу. Трамваї маршруту номер 5 їздитимуть через залізничний вокзал, однак без заїзду на вулицю Робочу. Детальний розклад руху транспорту на нашому
сайті opentv.media. Сюжети приглядайте на нашому YouTube-каналі. Продуктивного вам робочого тижня та нехай щастить!